На новорічні свята Діана хоче розвісити гірлянду. Вона вирішила зробити це так: послідовно прикрасити кожну стіну своєї кімнати, яка має форму прямокутника. Як порахувати, скільки метрів гірлянди знадобиться дівчинці, якщо довжина стін кімнати дорівнює 4 та 5 метрів. Відповідь на питання ти отримаєш на цьому уроці. Діти беруть участь у спортивній естафеті. У них є три точки із завданнями, тобто їхній маршрут виглядає як трикутник. Скільки метрів пробіжить кожна дитина, якщо відстань між першою точкою і другою дорівнює 5 метрів, між другою і третьою 6 метрів, а між третьою і першою 10 метрів. Для того щоб знайти загальний шлях, який пробіжить кожна дитина. Потрібно додати всі відстані між точками. Маємо 5 плюс 6 плюс 10, дорівнює 21 метр, тобто ми додали довжини всіх сторін трикутника. Величину, яку ми отримали, називають периметром, позначають периметр буквою П. Формула знаходження периметра трикутника виглядає так: P дорівнює А плюс Б плюс С де А, Б, С, сторони трикутника. Знайдімо периметр футбольного поля, на якому проходить півфінал чемпіонату світу. Його довжина дорівнює 100 метрів, а ширина 64 метри. Для цього знову таки додай довжини всіх його сторін. Тобто 100 плюс 64 плюс 100 плюс 64. Але ти бачиш, що числа 100 та 64 повторюються двічі. Використовуючи дію множення, цей вираз можна записати так: 100 помножити на 2 плюс 64 помножити на 2 дорівнює. Маємо 328 метрів. Формула знаходження периметра прямокутника буде виглядати так. P дорівнює 2a плюс 2b, де A і B – сторони прямокутника. А тепер знайдімо периметр квадрата, сторона якого дорівнює 7 см. Зрозуміло, що ти будеш додавати довжини всіх його сторін. Але у квадрата всі сторони рівні. Тому дію 7 плюс 7 плюс 7 плюс 7 можна замінити на 7 помножити на 4. Дорівнює 28 сантиметрів. Формула для знаходження периметра квадрата виглядає так p дорівнює 4а. Порівняй периметр прямокутника зі сторонами 12 і 25 см з периметром квадрата, сторона якого дорівнює 2 дециметри. Зупини відео і спробуй зробити це самостійно. Спочатку знайди периметр прямокутника. Для цього потрібно 12 помножити на 2 плюс 25 помножити на 2. Дорівнює 74 см. Тепер знайди периметр квадрата. Потрібно 2 помножити на 4. Дорівнює 8 дециметрів. Але зверни увагу, що одиниці вимірювання довжин сторін у фігур різні. Тому перетвори 8 дециметрів у сантиметри. 8 дециметрів дорівнює 80 см. Бачимо, що периметр квадрата більший за периметр прямокутника. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 72 см, а його бічна сторона 29 см. Знайди основу трикутника. Оскільки трикутник рівнобедрений, то його бічні сторони дорівнюють по 29 см. Шукану основу позначимо буквою А. Тоді маємо рівняння. А плюс 2 помножити на 29 дорівнює 72. Спробуй самостійно розв'язати це рівняння. Отже, основа трикутника дорівнює 14 см. На новорічні свята Діана хоче розвісити гірлянду. Вона вирішила зробити це так: послідовно прикрасити кожну стіну своєї кімнати, яка має форму прямокутника. Як порахувати, скільки метрів гірлянди знадобиться дівчинці, якщо довжини стін кімнати дорівнюють 4 та 5 метрів? Знайди периметр прямокутника. Для цього потрібно 5 помножити на 2 плюс 4 помножити на 2 дорівнює 18 метрів. Запам'ятай, що периметр геометричної фігури це сума всіх довжин її сторін. І якщо ця фігура прямокутник, то додавай подвійний добуток його сторін. Для знаходження периметра квадрата. Помнож його сторону на 4. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.